Слава Ісусу Христу! Зараз будемо починати нашу першу регуляційну науку. Хочу подякувати отцю Сергію, що приїхав. Отець Сергій – це наш співбрат, редемтурист, який сам, хоча є родом з Білорусі і білорус, зато він дуже активно працює в нашій церкві, в УГКЦ. І я думаю, що багато хто і знає його, можливо, з Ютубу, де він, як Падре Серж, є дуже добре і гарно знаний. І тому зараз запрошуємо отця Сергія, щоб розпочав цю молитовну підготовку до наших християнських свят. Слава Ісусу Христу! Я зламав руку. Це відбулося зірваниці біля гробу Господнього, що подвійна благодать. Але, знаєте, ранення отримав на реколекціях, тому думаю, що все буде на добре. Це я на початку рішив сказати, щоб ви слухали науку, а не дивились на мою руку. Окей? Питання з'ясовано. Взагалі, знаєте, питання треба з'ясовувати. В родині треба питання з'ясовувати. В стосунках треба питання з'ясовувати, бо будемо муляти. Просто будемо муляти, ти будеш думати і накручувати собі. Так зазвичай буває, правда? З кимось поговориш, і якісь суперечки є, і ти ходиш цілий день і думаєш, як би з цією людиною так би розібратися, щоб їй ще договорити, що їй ще досказати. Тобто ще шукаєш і шукаєш, що би там іще придумати. І нас атакують святоцистською мовою помисли. І помисли забруднюють наш розум. А наше завдання, як християн, в кінці кінців побачити Бога, тобто мати око очищене. Тому ось реколекція, яку ми зараз з вами починаємо, це якраз буде шлях очищення до зустрічі із Різдвом. Нещодавно святкували ми з вами непорочне зачаття Марії. І це дуже гарний день, насправді. Щоправда, дехто не до кінця розуміє, що значить непорочне зачаття Марії. Це означає, що вона не мала в собі первородного гріха. То вона мала в собі наслідок, бо вона потім померла. Але вона не мала в собі вини, немовби, знаєте, за гріх, який впадає на нас з причини того, що ми народжуємося з первородним гріхом. Для чого це все відбувається? Просто занурюємося в цю прекрасну догматику для того, щоб зрозуміти величні діла спасіння Божого. Для чого? Ось взагалі, ви коли-небудь задавались питанням, для чого Бог стався людиною? От коли просто міг би пробачити? Ось, ну, людина згрішила, ну, добренька, але покаялась, ні? Після падіння Адама і Єви були люди, які були досить добрими людьми. І вони, певно, каялись в своїх гріхах, каялись за цілий рід, приносили жертви, молилися за цілий свій рід. Ну, були ж такі добрі люди. Чому Бог просто не взяв би і, ну, не пробачив? Та ладно. Ні, треба свого сина єдинородного віддавати на хрест, на мучіння. Для чого це все? Ось? Для чого стільки страждання? Давайте з вами розбиратись потрошечки. Отож, почнемо з Євангелія від Луки. Це у нас перша глава з 26-го вірша. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, заручної чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діві було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оцінить, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого, бо нема неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Це слово Господнє, і воно прекрасне є. Ми бачимо, немов би, знаєте, закруглені історії.
Перша історія почалась з чоловіка, друга історія почалась з жінки. Ось тут у нас, знаєте, скажімо, м'яч на стороні жінок. Так, і друга історія почалась з жінки. Пам'ятаєте першу жінку? Вона була біля дерева, і біля неї був ангел. Щоправда, ангел трошки падший, і звався він Люцифер. І цей ангел запропонував жінці прийняти плід. І вона прийняла плід, і цей плід був плодом непослуху. І людство від цієї жінки, від першого чоловіка Адама, почало вмирати. І ось є друга жінка, також жінка. До неї також з'являється ангел, але вже ангел Господній, і пропонує їй прийняти плід, плід послуху. І вона приймає цей плід. І цей плід послуху має ім'я Ісус. І їй розкривається потім шлях життєдайного дерева, яке буде деревом хресним. Отож, це дві історії, знаєте, вона закругляється. Тому нещодавно ми і святкували непорочне зачаття Марії, тому що в непорочному зачатті вона отримує можливість зробити добровільний і свобідний вибір. Тому для нас це свято є важливим. Вона абсолютно вільно обирає бути з Богом, як перша людина обирає з Богом не бути. І отож, вибір зроблений. Тепер слово за Богом, бо Бог попередньо вже зробив свій вибір. Цікаво, знаєте, що є? Бог, він робить вибір і триває в ньому. Взагалі, історія про вибір, вона для чого нам потрібна? Ось без вибору, можливості обирати, було б набагато простіше жити. Ось якби ми не могли обирати зло, раділи би постійно собі в раю, весело б нам було. Там бігало би, бавилося би з тиграми, з левами, ніхто б нас не кусав, ніхто б не їв, ніхто б не помирав. Ну гарно було б, якби ми не могли обирати. Тільки одна проблема. Той, хто не може обирати, не має можливості любити. Ось така штука. Я думаю, що з вас хтось був на шлюбі коли-небудь. Правда, бачили таїнство шлюбу, брали участь в ньому, були свідками, дружками, я знаю, дружбами. Або так заглядали, як це відбувається. Основною річчю в шлюбі є вибір. Власне, те, що виражається в літургії, в різний спосіб, але це вибір двох. Тобто є чоловік, є жінка, і вони один одному прирікають свою любов, вірність, чесність, ще дехто й послух, подружні, що не залишать один одного до смерті. І це є основа, це є вибір. До речі, цікава є річ, якщо в країні, умовно кажучи, є війна, і чи якась катастрофа, і так на 3 місяці вперед, якщо подивитися, то умовно не буде жодного священника в цій місцині. Та, чи такі ситуації, наприклад, були в Радянському Союзі, коли людей забирали в Сибір, і до священника не можна було просто якось досягнути, знайти його. То, по-перше, ви знаєте, що люди можуть хрестити інших людей, в екстрених випадках також. Але, можливо, ви не знали, що чоловік і жінка можуть взяти шлюб без священника. Якщо нема можливості, нема храму, нема священника, його не буде, чоловік і жінка просто беруть якихось свідків і кажуть перед іменем Господнім, я прирікаю тобі любов, вірність, чесність, послух, подружній. Вони беруть один одного, будучи в компанії лише свідків, і цей шлюб вважається дійсним. Цей шлюб вважається дійсним, тому що основою шлюбу є їх вибір. А вибір – це є можливість любити. Ось без вибору любити неможливо, бо любов потребує витривання, любов потребує пожертви. Любов жертовна, найвища любов, коли я віддаю повністю себе тобі. І це в шлюбі відбувається, бо вони, чоловік і жінка, віддають один одному майбутнє. Не просто, ось сьогодні нам гарно бути разом, і сьогодні ми з тобою будемо жити, а завтра, коли у нас будуть хвороби, зморшки, і ми будемо старітися, то ми розійдемося. Ні, просто вони віддають одне одному себе повністю на ціле життя. І це прекрасний образ любові, який також виражається в любові Бога стосовно свого народу. Якщо ви читали Писання, а я маю надію, що ви читаєте Писання, то ви цей образ чоловіка і жінки не раз бачили. Згадуйте перше чудо, яке творить Господь. Євангеліє від Йоанна, 2 глава, перше чудо, де? Де? В Кані Галилейській. Правильна відповідь. І цікаво є, знаєте, Господь першим чудом
робить чудо на весіллі. Власне, з одного боку, він своєю присутністю освячує таїнство шлюбу, а з іншого боку, це великий символ, бо Господь творить знаки, це є знак того, що він чоловік для своєї жінки, якою є церква, зібрання тих, хто вірить в Ісуса Христа. І він робить свій крок любові. Бог є завжди вірний. І коли ми дивимося на Христа, на вибір Бога, то ми розуміємо, що наші гріхи і наші слабкості, вони ніколи не можуть зробити так, щоб Бог вибрав чогось іншого. Бо любов Бога сильніша, ніж наші гріхи і наша слабкість. Любов Бога сильніша, ніж наші гріхи. Його поклик сильніший, ніж наші гріхи. Ми можемо бути слабкими і можемо відпадати і в історії Ізраїля, в історії нашої церкви просто, ось Вселенської католицької церкви. Ми бачимо не раз, як люди відпадають, і бачимо не раз, як люди каються і приходять знову до Бога. Я, до речі, я молодий священник, мені 2 з гаком роки тільки є, я тільки почав священичим життям жити, і скажу я вам так, люди часто шукають чудес фізичних, власне, зцілення. Люди потребують зцілення, це правда. Але часто шукають, власне, чудес фізичних і з причини їх дуже сильно дивуються. Я з причини того, що дуже багато бачу чудес тілесних, вже перестав дивуватися. Але ніколи не перестаю дивуватися чудесам духовним. Це означає покаяння. Тобто найбільше чудо, яке мене просто може поразити, і я прибаду після такого чуда перед Богом знову на коліна, це коли людина навертається і кається, насправді кається. Бо знаєте, буває у нас в нашому житті, що ми так собі прийшли, покаялися, відійшли, а може ще треба прийти, бо так не відчув, що покаявся. Тобто якби впадаємо в такий, знаєте, в постійність сповідування. Ми сповідаємося і в нас вже втрачається внутрішнє таке глибинне відчуття покаяння. Буденність нас також мучить, насправді. Але коли я бачу, коли людина навертається і кається, це прекрасне просто чудо. І це чудо безмежної Божої любові. Знаєте, дехто боїться сповідатися, бо думає, що священник буде осуджувати, кричати і копати людину. Ні, такого нема. До речі, цікава історія була. Я в Тернополі був в Габіці, так ішов по вулиці. І переді мною була компанія хлопців молодих. Вони там матюкалися собі, стояли. І я повз них проходжу, і один з них каже: «Шш, іде священник». От просто я думаю, як він думає, що я буду їх бити, не знаю, кричати на них. Що він подумав? Що я можу зробити? Цікаво є, що ми боїмося, правда. Насправді, покаяння – це однозначний знак прекрасного милосердя. Що відбувається в покаянні? Я вам скажу. Коли шлюб беруть молоді люди, буває так, що вони під час присяги дивляться на Євангеліє, на руки. Я коли даю шлюб, то прошу їх дивитися один одному в очі. І тоді твердокам'яні чоловіки, вони тають, їх перебуває на сльози. Це дуже мило, знаєте, коли хлопець, який зараз одружується, дивиться на свою дружину, на свою жінку, яка за хвилю просто буде за секунди його жінкою, і в нього сльози текуть. І мені здається, навернення – це ось щось подібного. Так, коли ти повертаєшся обличчям до Бога, і Бог так плаче просто з безмежної любові, з безмежної радості того, що ти повернувся обличчям до Нього. Це щось такого. Мені здається, це щось такого в покаянні. Тому нема чого тут страх мати. Страх – це штука, яка не може одночасно існувати з любов'ю. Пригадуєте апостола Івана, який каже, що страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Ми повертаємося до Марії просто. Ми дивимося на цю історію. І це історія любові, безмежної любові. Бог обирає Марію. І вона обирає Бога. Обирає Марію в непорочному зачатті, тому що вона є вибрана дівиця, якій дана можливість обирати. Тобто вона не є, знаєте, змушена. Тут тільки так можеш обрати, в тебе немає інших варіантів. Вона є очищена і як Єва просто приходить до вибору і робить цей вибір, вільний вибір любові. І Бог уже попередній сказав так. І вона каже слова: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». Я, знаєте, ці слова хочу залишити, щоб вони у нас сьогодні, в сьогоднішній день перебували. «Ось я, слуга Господній».
ці слова просто не раз говоряться в Писанні. Ось я, це дуже сильне слово. Ось я в твоїй присутності, Господь. Ось він я, ось все. Я ховався від тебе, ось він я. Знаєте, в падінні люди ховалися від Бога, пам'ятаєте, коли вони згрішили, вони почали від нього ховатися. І тут ти виходиш, кажеш, ось я. Ну, такий, як є, це я. Прийми мене, Господи. І ці слова казав Авраам. Можливо, ви пам'ятаєте, коли Господь дав йому єдиного сина, у Авраама довший час не було дітей, і Господь йому обіцяв, що з нього вийде великий народ. І одного разу, коли він уже дав йому сина, і очікування почали здійснятися, він сказав принести того сина в жертву, пам'ятаєте? І він каже, Аврааме, Аврааме, а той відповідає, ось я. І тоді Господь каже йому йти приносити свого сина в жертву. Інша історія також, це є покликання пророче. Не раз ми бачимо, як Господь звертається зі словом до пророків, каже, хто піде, хто мені піде проповідувати? І відповідь є така, ось я, пошли мене, мій Боже, ось я. Ось я, це дуже стан такий відкритий. Відкритий стан – це стан вразливий. І нам потрібно бути вразливим перед Богом. І ці слова вразливості, вони тут відчуваються, просто читаються. Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Якщо Ти, Господи, хочеш, щоб під час реколекцій, в Зарваниці, я пішов до Єрусалимського храму, прийшовся по хресній дорозі, впав і зламав собі руку. Господь, нехай так буде. Нехай так буде. Я не знаю, для чого це потрібно, але це нехай буде на Твою славу, Господи. Я думаю, що з Богом треба говорити в подібний спосіб, не? Бути відкритим перед Ним. І вміти дякувати. Просто, знаєте, ми часто до храму ставимося як до місця магічного, до церкви, як до місця отримання, власне, чи виторговування ласки і благодаті. Так, і ми перестаємо просто розуміти, що це за місце. Давайте так собі просто пригадаємо. Ми заходимо до храму і бачимо іконостас. Просто на нас дивиться купа людей. Купу людей, які зараз є в блаженному баченні Бога, вони оглядають Бога, вони на нас починають дивитися. Ось, будь ласка, Стефан дивиться, Марія дивиться, Ісус дивиться, там купа апостолів дивиться, купа народу на нас дивиться, а ми дивимося на їх. Тобто можна, знаєте, як на людей дивитися, десь тут поміж очима, щоб не бачити людей, дуже страшний погляд. Або дивитися на людей десь після затилку, після потилиці, там, трішки далі, ніж людина дивитися. Це дуже страшний погляд. Та погляд має торкатися очей. І ось тут, коли ми заходимо до храму, наш погляд має торкатися очей. І ми маємо дозволити оцим очам торкатися наших очей. І цей доторк очей, він проганяє страх. Нам страшно буває в очі дивитися. Скажу так, коли люди виходять на сцену, наприклад, у вас, напевно, що був такий досвід на сцену, або треба в товаристві щось сказати, коли на тебе багато людей дивиться, починаєш губитися. На тебе дивляться багато очей, і ти чомусь починаєш приховувати очі. Тобто тобі так страшно дивитися. Так, якби дивишся, дехто каже, треба повз людей дивитися, це все брехня. Для того, щоб говорити до людей, щоб вони тебе чули, треба дивитися в очі, дозволити цим очам доторкнутися тебе, а твоїм очам доторкатися цих очей. І це страшно першопочатково, поки не починаєш говорити. Коли починаєш говорити і чуєш, що тебе слухають, говорити стає легше. І ось цей страх треба подолати перед Богом. Бог вже в курсі всіх твоїх гріхів. Бог вже в курсі всіх твоїх, умовно кажучи, слабкостей, падінь, прив'язаностей. Бог знає, але Він вирішив через своє народження тебе рятувати. Він вирішив любити тебе до кінця. І тому ти не бійся Його, Він не хоче тут засуджувати світ, бо Він не прийшов засудити світ, але лише, щоб світ врятувати і спасти, щоб дарувати себе для тебе. Це прекрасно, це прекрасно. І те, що ми бачимо сьогодні, Господь народжується, тому що людство через єдину другу Єву Його прийняло. Як через першого Адама гріх увійшов в світ, і смерть, і тлінність увійшла в світ, ось так через другого Адаму, через другу Єву приходить спасіння, рятування. І це відбувається в такій, знаєте, в тиші. З'являється ангел і в тиші відповідає Марія, ось я. І тиша
яка була сповнена очікуванням на смерть, стала тишею очікування на надію. Бог стає це людиною, щоб людину врятувати, щоб пройти з нею просто в її темряву. Знаєте, ще момент тиші хочу вам висвітлити. А тиша – це річ цікава, вона різна може бути, правда? Є тиша, коли люди в хаті сидять двоє, посварилися, і тихутко, тихесенько в хаті. Ніхто не говорить, але краще би хтось говорив, бо ця тиша розривається вогнем, ця тиша розривається розрядами ненависті. А буває така тиша, коли двоє сидять один біля одного, нічого не потрібно вже говорити, вони один одного безмежно люблять, їм нема необхідності щось пояснювати. Буває тиша, коли дитина є біля матері, і мати дитину гладить, нічого не говориться, все ясно і зрозуміло. Різна тиша буває. Буває дуже жорстока тиша, така страшна, що не дозволяє навіть кричати. Це тиша, коли хтось помирає. Не раз буває на похоронах, і найгірші такі, найбільш складні похорони – це коли молода людина помирає, і батьки ховають дитину. Це найгірше просто, що можна перестріти. Або самогубця, або ці похорони. Це найбільш такі жорстокі похорони. І знаєте, коли помирає людина старша, люди плачуть. Тобто говорять, плачуть, але не є тихо. На таких похоронах, коли щось відбувається понад людські можливості, понад людську логіку, люди навіть часто не мають можливості знайти сили, щоб хоч кричати, хоч щось робити, хоч плакати. Люди навіть не можуть плакати. І це дуже така дика тиша. І ось таку дику тишу нам пропонував власне диявол через вибір. Смерть – це така тиша, що навіть не може бути розірвана криком і сльозами. І ось що хочу сказати. У нас в УКУ, це вже 3 тижні назад було, та хлопець один помер. Студент, 18 років, і це була для нас жорстока новина досить. Студенти взагалі були в шоці. Розумієте, шкеди такі 17-20 років, це діти, які не мали би бачити просто біля себе одразу смерть. Але таке сталося, і колегіум, в якому я працюю, я в УКУ працюю, в колегіумі Український католицький університет, і це місце, де живе 582 людини. Це є діти, які бігають, кричать, там живуть просто. Це є місце, переповнене життям. І в один момент це місце стало місцем тиші. Такої тиші, знаєте, гробової, власне. І що ми робили? Український католицький університет все ж є католицьким, Богу дякувати, наскільки є можливість. Ми молилися. Ми в капличках наших розставили ці портрети і молилися. Я взяв Біблію, відкрив псальми і так почав читати. Знаєте, що вам скажу? В псальмах є просто прекрасні слова. Вони дозволяють тобі переживати Божу силу. Бо ти бачиш, як народу погано, але Бог народ рятує. Ти бачиш, як Давида окружили вороги, але Господь приходить і рятує його від цих ворогів. Ти бачиш, як псальмопівець падає в гріх, і ось він в покаянні зустрічає знову Бога, який його пробачає. Ти бачиш, що Бог є біля тебе навіть в долині смертній, в долині жахливій, в долині мовчання. Ти бачиш через псальми. Це дуже гарна практика, коли Слово Господнє зцілює людей через виявлення присутності Бога. І в тиші, яка панувала у нас колегіум, яку ми відчували, ми чули Слово, яке проходило через ту тишу і його наповнювало. Знаєте, якщо вимкнути все світло тут, ось і ми призвичаємося до темряви, і запалити лише один сірник, він буде освітлювати дуже багато. Тобто один маленький сірник буде дуже багато світла давати. І ось це слово, яке ми читали, воно насправді, я це переживав так. Воно давало світло і можливість відчувати присутність. І що на це нам можна зробити? Нам треба казати «Ось я», дати світлу тебе освітити. І скажеш ти «Ось я», і цей маленький сірник впаде ось на твою суху, спраглу душу. І вона розгоріться вогнем, який не буде згоряти. Ось я. І тут один загорівся. І ще один каже, ось я. Другий загорівся. Третій загорівся. Ось так, в принципі, розповсюджувалась благозвістка. Благовість. Добра новина так і розповсюджувалася. Хтось сказав, ось я. Ішов за Христом. Вони розпалювались вогнем.
і цей вогонь давав їм безмежну надію, надію на воскресіння. Тому ось сьогодні ми йдемо з вами через темряву ночі, через темну ночі, за Вифлеємською зіркою, за маленьким вогнем, який має розпалити в нас вогонь. Вогонь Святого Духа і вогонь присутності Бога. Ця можливість у нас є завдяки людям, які кажуть, ось я. Тому ця молитва на сьогоднішній вечір. Добренько. Слава Ісусу Христу!